Вулиця Європейська, історична Трудової Слави, бульвар Гвардійський, проспект Ювілейний та парк Перемоги. Десятки фактів вирубки дерев містяни фіксують у різних районах Запоріжжя. Один з таких випадків зафіксували і у Шевченківському районі. Тут поблизу одного з будинків ОСББ повалили 6 тополь. Втім, місцеві жителі пояснюють, зробили це, адже дерева були аварійними. Мішали дерев'я після останнього урагану, десь около місяця назад, возле нашого під'їзду упало дерево. Двоє або троє суток висіло над під'їздом, поки я не визвала 1580, їлі приїхали і вбрали. А якщо б не ліпа, яка здержала його, ну я не знаю, полетіла б в вікна, мабуть. Либо на кого-то би впало. Прийняли рішення, да, убрати аварійні дерев'я. Чи мають право будинки ОСББ самостійно вирубувати дерева на своїй прибудинковій території, питаємо в Шевченківській районній адміністрації. У відповіді на наш інформаційний запит пояснюють, таке право мешканці будинків дійсно мають. Втім, повинні дотримуватися процедури і чинного законодавства. На підставі звернення голови ОСББ проводиться обстеження зелених насаджень міською комісією з питань визначення стану зелених насаджень. У разі визначення дерев аварійними управлінням з питань екологічної безпеки оформлюються дозвільні документи на їхнє видалення. На підставі зазначеного акту ОСББ можуть видаляти аварійно небезпечні дерева, які зазначені у акті самостійно, або звернутись до районної адміністрації. Контроль за видаленням зелених насаджень проводиться правоохоронними органами та інспекцію з благоустрою Запорізької міської ради. А от за спиляння здорових дерев загрожує штраф від 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян на момент вчинення злочину або ж позбавлення волі строком до 7 років. Розпочато 80 кримінальних проваджень за фактами незаконної порубки або перевезення, зберігання, збуту лісу, передбачених статтею 246 Кримінального кодексу України. Наразі в них проводиться досудове розслідування. Найбільше фактів зареєстровано у Вільнянському та Запорізькому районах області. Аналогічні правопорушення виявлені у Вознесенівському та Шевченківському районах міста. Аби контролювати приватних підрядників, яких залучають до видалення дерев, в міськраді спільно з екоінспекцією та правоохоронцями розробили алгоритм спільних дій. Зокрема, зобов'язали балансоутримувачів території бути присутніми при вирубці дерев, що дозволить прослідкувати, аби підрядники спилювали саме аварійні дерева, передбачені актом, а не здорові зелені насадження. Юлія Сеник, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини, Запоріжжя.